Это не запах торфяника. Это вот они там что-то периодически такими моментами сжигают, что идет вот такой вот запах. Ольга мешкає поблизу станції метро Вирлиця вже понад 20 років. Каже, що до неприємного запаху каналізації вже звикла, зважаючи на сусідство зі станцією аерації та сміттєспалювальним заводом. Але запах саме гару з'явився нещодавно. От мусор, пластик, ну не трави гарь. Від цього задушливого туману рятується і сім'я Наталії. Перший день це взагалі ми проснулися від того, що прямо в квартирі дим цей. І ми позакривали вікна. На ранок, звичайно, це все пройшло, але от кожну ніч, уже третю ніч, напевно, з'являється просто сморід. Багато людей, які жалуються на те, що насморк такого плану. Навіть моя дитина теж. У спільнотах Фейсбуку почали скаржитися і мешканці харківського масиву Позняків та Осокорків. Більшість нарікає саме на сміттєспалювальний завод «Енергія». На численні звернення відреагувала міська влада. Запросила представників медіа та громаду на зустріч. Місцем обрали вищезгаданий завод, щоб розповісти про його реконструкцію. Перша фаза – це заміна електричних фільтрів, яка відбувається саме зараз, вона наступного року завершується. А також розроблено проєкт встановлення хімічне очищення димових газів. На наступний рік ми вже запланували кошти на саме будівництво цієї системи. Поки що завод працює в рамках українських норм. За даними КМДА, з труб заводу шкідливих речовин у повітря потрапляє не більше 0,2% від загальної кількості викидів. Йдеться і про вихлопи авто, і про решту підприємств. Представники місцевої влади намагаються переконати містян, запах гару не пов'язаний з роботою енергії. Хотіли б далі поговорити про такий чинник, як лісові пожежі і торф'яники, які горять сьогодні навколо міста Києва. Тут я хотів би дати Роману Станіславовичу слово. Давайте ми закриємо завод. Енергію на тиждень, на два тижні і будемо робити ці заміри. Директор підприємства обвинувачення в спаленні надмірної кількості сміття вночі заперечує. Мовляв, уже навіть вивели камери спостереження онлайн, щоб усі охочі в цьому переконалися. Там видно інформацію цілодобово, скільки, які машини заїжджають, як вони вигружаються, як там працює персонал. Ви можете всі, будь ласка, всі бачите, відкрити будь-який телефон. Захищає свого начальника й Олександр, працівник заводу і мешканець найближчого району. Наполягає, що неприємний запах гару вже котру ніч спричинюють торфовища. Завод не може накоплювати якісь там виброси і кидати їх іменно ночі. Це глупость. Технологічно певно можливо. Чомусь так вийшло, що вони іменно були під спалені, іменно, як дивиться на нашу трубу, за трубою, в районі СТ Позняків. Тут навіть ще дим був виданий. Після більш як двох годин галасу і звинувачень громадськість і чиновники досягли компромісу. Мають створити робочу групу спільного контролю. Створимо групу в Вайбері. Ми визначимо координатора, хто буде цим займатися, декілька координаторів. І ми сьогодні, пропонуємо сьогоднішньої ночі почати там спільну роботу. Окрім ініціативної групи з 20 мешканців задимлених районів, сюди долучаться екологи, надзвичайники і представники Київської міської адміністрації. Ситуацію моніторитимуть цілодобово, щоб знайти джерело смогу. Анна Брикова, Іван Довганик, 5 канал.